Ремонт розбитих київських доріг може бути дуже привабливим для приватного бізнесу. Особливо, якщо комунальна компанія, яка замовила та провела цей тендер на 27 мільйонів, та приватна фірма, яка буде виконувати ці ремонтні роботи, дуже добре знають один одного та пов'язані між собою. За результатами проведених ще 25 квітня тендерів, комунальна корпорація «Київавтодор» уклала низку угод з ТОВ СБМУ «Підряд» на ямковий ремонт доріг по Києву. У корпорації звітують, роботи підрядник вже розпочав. Вже є договірні відносини, вступили в договірні відносини, вже вони реалізуються. Вже 17 тисяч квадратних метрів виконано в рамках цього договору. А ще працівник «Київавтодору» додає, це був відкритий, прозорий тендер. Ремонтувати будуть найкритичніші ділянки доріг. Це був відкритий тендер на виконання робіт з поточного ремонту вуличнохляхової мережі міста Києва. Ми розподілили, дивіться, чесно, між всіма районами міста в залежності від площі доріг по районах. Наприклад, Голосіївський район має 2 мільйони площі. На торги виставляли 12 лотів. Окрім СБМУ «Підряд», для участі у конкурсі подавались також 11 комунальних підприємств. Та всі програли. Офіційна причина – зависока ціна. На жаль, наші комунальні підприємства, вони не мають таких потужностей і запропонувати виконати ті умови тендеру, скажімо так, що наші всі комунальні підприємства програли даний тендер. Цікаво, що згідно з даними вісника Держзакупівель, ТОВ СБМУ «Підряд» за останні 5 років майже завжди вигравало тендери на ремонти доріг у столиці. Отже, ми збираємося у гості до цього СБМУ «Підряд» для того, щоб дізнатися, у чому секрет успіху підприємства, яке за останні 5 років отримало держзамовлень на суму 175 мільйонів гривень. На жаль, далі прохідної знак оклику не пустили. А відносно останнього замовлення директор компанії каже, всі запитання до тендерного комітету «Київавтодору». Пожалуйста, що касається тендера, звертайтесь, пожалуйста, в тендерний комітет. Вам там дадуть всю інформацію, на основі чого ми виграли тендер. Я не маю права коментувати за тендерний комітет. Ну, я ж не проводжу тендер, визначення переможця тендеру. Що я буду коментувати? А ще пан Жабський додав, у них єдине підприємство, що має міжнародний сертифікат якості. Добре знають СБМУ «Підряд» і у самому «Київавтодорі». Фірма підтримує з корпорацією дружні стосунки. Підприємство не входить до складу комунальної корпорації «Київавтодор». Воно є асоційованим членом. Дане підприємство воно давно підтримує з корпорацією «Київавтодор» дружні стосунки. Це доволі потужне підприємство, яке має на сьогоднішній день, я не боюсь сказати, найбільш сучасний завод. Це завод 4-го покоління «Аман», який може виготовляти всі типи сумішей. Та як з'ясував знак оклику, окрім дружнього, вони мають між собою й інший зв'язок. Так, у складі засновників підряду є така собі Ганна Скіценко. Але ж хвилиночку, це донька депутата Київради від «Удару» Володимира Жукова. Останній з 2005 по 2007 роки також і сам входив до складу засновників фірми. А після того, увага, він очолював той самий «Київавтодор», замовника цього тендеру по ремонту доріг. Дивний збіг обставин, правда? Теперішній голова «Київавтодору» ще минулоріч жалівся журналістам. Його відомство обмежено у виборі постачальників асфальту. Та як бачимо, за рік ситуація зовсім не змінилася. Більш того, за останні п'ятиріччя і на продажу асфальту, і на ремонті доріг компанія заробила більше 240 мільйонів гривень від держзамовлень. Натомість директор підряду Григорій Жабський стверджує, «Київавтодор» ще й досі має перед ними борги. На сьогоднішній день це порядка 8 мільйонів, а було і по 10, і по 15 мільйонів борга. З вами не розраховувалися вчасно, так? Я так розумію. Ми не розраховували часто, роками не розраховуємо. Вчасно, це не те слово «вчасно». Експерт у тендерних закупівлях, керівник порталу «Наші гроші» Олекса Шалайський каже, провести чесний, прозорий тендер, знайти декілька постачальників асфальту можливо, було б бажання. Замовника завжди є два моменти, щоб
ну, щоб зіграти в чесний тендер. Перший – це до тендеру обдзвонити десяток людей, які створюють бетон, і сказати, приходьте, у нас буде чесний тендер, і в тебе буде все нормально. Другий – вони завжди мають так звану очікувану суму закупівель. Вона не друкується офіційно, але вона є в їхніх нормативних документах. І коли тендер проходить так, що воно перевищується, вони пишуть, там форс-мажор перевищується ціну наших очікувань і все. Да. Тому виграти, ну, якби провести чистий тендер є дуже легко. Да? Просто ми розуміємо, що нема бажання.